один приліт гучний був, два трохи тише, жінці кажу, Валя, четвертий буде, і ось четвертий. Як кажуть, вони від душі, ну, у їх душі немає. Як гупало вночі сильно? Чи так? Ну, мені балкон розбило. А десь зверталися, щоб вам полагодили балкон? Писали. Та ну, дітка, ну, там не дуже сильно. Після війни, дай Бог, щоб вона кончилася, все зробимо. Прогнати би нам цих варварів, і все буде нормально.